Під час засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, гласності депутат Миколаївської міської ради Андрій Яковлєв порушив питання щодо генерального плану міста. Його останній раз розглядали в листопаді 2019 року. За словами депутата, відтоді минуло вже багато часу, а досі невідома подальша доля цього важливого документа. Хоча за його створення заплатили понад 2 мільйони гривень. Общественная сгода Николаева, напомню, что в сессионном зале, допускаю, что обоснованно возразила относительно того, что генеральный план, который разработан, будет негативно влиять на экологическую ситуацию в городе Николаеве. На что тогда разработчики генерального плана, где в лице департамента архитектуры, заверили нас, что будет создана рабочая группа из представителей фракций, наверное, подтвердят, либо опровергнут мои слова, которая проработает недостатки разработанного генерального плана, обратится к замовнику. После этого город Николаев получит обновленный генеральный план, за который, повторюсь, горожане заплатили более 2 миллионов гривен. Присутній на комісії директор департаменту містобудування та архітектури та за сумісництвом головний архітектор міста Андрій Цимбал відповів на запит депутата Андрія Яковлєва. Чому ця робота затягується? На протязі цього часу було багато звернень від великих підприємств, наприклад, та теж підприємство «Наваль Парк», «Нафтобаза», які планують свою діяльність досить велику, яка вплине на місто. Тому за цей період надходили дійсно пропозиції від інвесторів, чого не робилось на протязі того року. Зараз ми набрали вже досить великий пакет цих пропозицій і, можливо, це дійсно провина департаменту, що не організували роботу цієї комісії. За словами Андрія Цимбала, до складу робочої групи увійшли 44 особи. Щодо цього висловилась Олена Кисельова, яка висунула присутнім свої пропозиції. Є інформація про нібито створену робочу групу. Чому я кажу нібито? Тому що в мене виникає питання, і я прошу як пропозицію проголосувати, щоб ви все ж таки надали інформацію щодо складу робочої групи і ким або чим вона була затверджена. Тобто ким і чим, це я маю на увазі номер рішення, розпорядження або тощо. Після короткого обговорення депутати проголосували одностайно за те, щоб отримати від головного архітектора інформацію щодо складу робочої групи та інформацію щодо пропозицій інвесторів, майбутня діяльність яких буде врахована у генеральному плані міста. Олександра Супрун, Олексій Семенуха для МСН.